Цього тижня темою номер один в Кишиневі була Україна, а точніше десятки санаторіїв та баз відпочинку на нашому Чорноморському узбережжі. Ще з радянських часів вони належали Молдові, поки на них не накинули оком українські комерсанти. Про недипломатичну війну за молдавські курорти в Україні та скандальні оборудки, під приціл яких навіть потрапило ціле консульство, подивіться далі. Як захопити консульство? Существує змова по поводу багатьох об'єктів, лакомі кусочки. А крім дипустанови, ще й кілька елітних санаторіїв в Одесі, Трускавці та бази відпочинку на березі моря. Да, вони хотіли втихаря це зробити. Гадаєте, це неможливо? Це реальна історія українсько-молдовського скандалу. Він вибухнув із такою силою, що президентка Молдови Майя Санду навіть скликала термінове засідання Радбезу. Тема, яку обговорювали сьогодні, пов'язана з нецільовим використанням та привласненням майна Республіки Молдова на території України. А в епіцентрі скандалу кілька українських бізнесменів, чиновників та одна українська жінка. Хто вона і чому через неї терміново зібрався Радбез Молдови? Щоб зрозуміти масштаб оборудки, нам довелось перегорнути календар на 40 років назад. В промисловий центр країни відправляє Молдавія плоди своїх багатих садів. Квітучий сад, так Молдову, тоді Молдавію називали в радянські часи. На овочах, фруктах та винах республіка заробляла чимало грошей і вкладала їх, зокрема, в Україну. Приділялося увагу тоді будівництво різного роду баз відпочинку, і зрозуміло, що улюбленим місцем було Чорноморське узбережжя. Санаторії, профілакторії, бази відпочинку та навіть гранітні кар'єри. Загалом близько сотні молдовських об'єктів. Після розпаду Союзу на більшість з них, як то кажуть, накинули оком бізнесмени. Тільки за останні роки Молдова майже втратила зо 20 об'єктів по всій Україні. Для мене очевидно, що існує зговор по поводу багатьох об'єктів, лакомі кусочки, часть із них вже ушла, частні руки людей з України, і зрозуміло, що все це робиться при інтересі в першу чергу молдавських чиновників. Найскандальніший об'єкт – санаторій Молдова в одному з найдорожчих районів Одеси – Аркадії. Майже 5 гектарів золотої землі біля моря, затишні алеї, невеликий парк, фактично останній зелений куточок серед кам'яних джунглів узбережжя. Навколо багатоповерхівки. Там залишився один басейн, де існує подача морської води. Ну, говорити о полезності для одеситів, ну, це не сказати нічого. Чим він ще унікален? Да, в принципі, тим, що він, мабуть, один із там 5 санаторіїв, які залишились в місті. Але на початку нульових Молдова порахувала, що утримувати такий величезний, хай престижний комплекс в Україні дорого, тож вирішила продати його одній українській компанії. Втім, фірма до кінця не розрахувалась. Кишинів подав до суду, вимагав повернути санаторій, але з'ясувалось, українські комерсанти вже встигли перепродати його в треті руки. Інтрига, для чого саме бізнесмени викупили санаторій, протрималась недовго. Журналістам вдалося з'ясувати, що на цьому місці планують звести величезний житловий комплекс. Це попередній ескіз майбутнього ЖК. Як бачимо, на місці санаторних корпусів 4 багатоповерхівки та ніякого парку. 2 роки тому нові власники навіть просили Одеську міськраду передати їй землю, на якій стоїть санаторій – 5 гектарів на березі моря. Скандал дістався Кишинева, і за день до голосування в мерії папери відклали. Вони хотіли втихаря це зробити, винести на комісії міського совету земельної. Але, тим не менше, так як це вийшло в публічну плоскость, у них це до кінця, поки що, ще вся ця обрудка не пройшла. Молдова виграла битву, але не війну, бо українські бізнесмени примудрились передати санаторій одному з банків. Той розорився, Молдову виставили на торги, і його придбала вже 4-та українська фірма. Вони зробили дуже хитро, більш складну процедуру. Тобто, для чого ця схема була зроблена? Для того, щоб максимально утруднити повернення імущества санаторія правительству Молдови. І поки між Україною та Кишиневом лютував корупційний ураган, на тихій сусідній одеській вулиці, де розташоване Генеральне консульство Молдови, розгорались геть недипломатичні пристрасті. Причому з таким розмахом, що президентці довелось скликати з цього приводу Радбез. Тема, яку обговорювали сьогодні, пов'язана з нецільовим використанням та привласненням майна Республіки Молдова на території України. Найперше, треба вивчити ситуацію стосовно консульства Республіки Молдова в Одесі та санаторію Молдова у Трускавці.
Консульство Молдови – стара радянська будівля, що покрилась тріщинами. Здавалось би, ну що тут можна вкрасти чи захопити? Та тут, як в анекдоті, не людина прикрашає місце, а місце – людину. Поруч, як і в історії з санаторієм, шмат елітної одеської землі. Кілька років тому молдавські чиновники вирішили покращити умови своїх дипломатів і обміняти стару будівлю консульства на нову приватну садибу, яка належить українці. В гіршому районі і майже без землі. Спочатку оборудку схвалили, але після зміни влади Кишинів не відріс, відмовився мінятися і заявив, їхнє консульство коштує на 300 тисяч доларів дорожче. Оцінка була спеціально так подогнана, що земельний участок, який абсолютно нерівнозначний, нерівноцінний і намного дешевле, ніж той участок і ті будівлі, які є под консульством Республіки Молдова. Через год нове правительство відмінило цей обмін. За словами віце-спікера молдовського парламенту, зараз Кишинів воює з українкою вже в апеляційному суді. Нам вдалося з'ясувати, що вона живе під Києвом. Має фірму, яка займається комп'ютерним програмуванням, але коментувати боротьбу за консульство жінка відмовилась. Я не буду зараз давати ніяких коментарів. На якому етапі зараз ця справа з консульством знаходиться? Ну, це ви можете подзвонити в консульство і запитати, на якому етапі зараз справа. Ну, там нам розкажуть якусь свою версію. Я просто так розумію, що версії кардинально різні можуть бути. Можливо, і так. Лихоманич не тільки молдовські будівлі на Чорноморському побережжі, а й у курортному Трускавці. Саме про один з таких санаторіїв згадувала Майя Санду на останньому радбезі. Санаторій Молдова – 12 поверхів, 200 номерів, басейни і навіть власний невеликий парк. Торік усе це намагались захопити рейдери. Принаймні так описував ситуацію попередній директор санаторію. Але насправді рейдерське захоплення виявилось звичайним аудитом, який проводив уряд Молдови. На момент перевірки, коли вона состоялась, були деякі недопонімання з прошлим руководителем. Їм було заявлено, що осуществлено рейдерський захват санаторію. Після перевірки бунтівний керівник звільнився, а новий виявив, крісло директора санаторію було золотим. Коли я приступив до обов'язностей, я пересмотрел всі договори по поставці продуктів, перезаключив всі договори. На сьогоднішній день ми знизили ту суму на 30%. Питання стало намного краще. Тепер справа за молдовськими правоохоронцями. Вони мають перевірити, чому популярний в Україні курорт за попереднього керівництва несподівано погруз у боргах і як виграти суд за одеське консульство. Президентка Молдови дала Генпрокуратурі час до середини квітня. Андрій Анастасов, Христина Гашенка, Юрій Голубінка, Ігор Миханошин. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».